всі дні з 19 числа до 31 жовтня курсували автобуси 11, 27 і 30 в кількості десь 15 одиниць. До кладовища в село Підгороднє. Станом на 1 листопада будуть курсувати в межах 30 одиниць цих же маршрутів 11, 27 і 30. І як практика щорічна показує, що цієї кількості транспортних засобів є достатньою для того, щоб забезпечити пасажирські перевезення до цього кладовища власне в цей день 1 листопада. 8, 18, 31 і 5 маршрутки, які їдуть до Миколинецького кладовища, на зупинку прибуватимуть інтервалом 2-3 хвилини. Більше 3 хвилини доведеться чекати і маршрутку у Підгородньому. Якщо ж люди чекатимуть довго або ж автобуси будуть переповнені, то в управлінні транспорту і зв'язку обіцяють на це реагувати негайно і ще збільшити кількість маршруток. Із досвіду відомо, що біля кладовища у селі Підгороднє 1 листопада як припаркуватись, так і проїхати складно. За порядком і безпекою руху там слідкуватиме Державтоінспекція. Ми будемо просити Державтоінспекцію про те, щоб в такому проблемному місці, як перед кладовищем в селі Підгородні, обов'язково допомогли забезпечити безпеку громадського пасажирського транспорту і не тільки громадського пасажирського транспорту, а й всього транспорту, який буде там рухатися, розвертатися і виїжджати, заїжджати і виїжджати з зони кладовища. Тому все передбачено, все стоїть на контролі, і я думаю, що як щороку проблем не було, і цього року теж будемо старатися, щоб забезпечити, щоб було без проблем. Їздитимуть маршрутки до кладовищ 1 листопада доти, поки там будуть люди, каже Ігор Мединський, але щонайменше до 23-ї години.